Вітаю! Я Софія Феджора, і ми з вами продовжуємо вивчати українську літературу. На минулому занятті ми говорили про життя і творчість поетеси й активної діячки ОУН Олени Теліги, зокрема, її вимушену еміграцію і потім свідоме повернення в Україну заради захисту власної держави. Також ми аналізували її поезію сучасникам, де авторка закликає нас діяти, а не лише говорити, бо саме так наповнюється сенсом і б'є джерелом наше життя. Цитую: не треба слів, хай буде тільки діло. Кінець цитати: якщо ви пропустили цей урок, обов'язково працюйте його самостійно на платформі всеукраїнської школи онлайн. Сьогодні ж ми зупинимося детальніше на ідеях оптимізму та життєлюбства, які звучать у поезії Олени Теліги, Радість. Насамперед звернімося до тексту. Цитую: Ой, не знаю, що то за причина. Переходжу обережно вулицю, і весь час до мене радість тулиться, як бежурний вітрогон хлопчина. До міського руху ми не звикли, а хлопчина рветься, як метелиця, ніби поле перед нами стелиться, ніби зникли й авто й мотоцикли. І сама я на ногах не встою, пролітаю між людьми похмурими, козачка вдаряю попід мурами, бо хлопчина не дає спокою. Кінець цитати: Як вам, незвично, чи не так? Чи помітили ви тут радість? Які образи є у вірші, який настрій передає авторка? Веселий чи сумний? Чи тривожний, чи навпаки, спокійний і безжурний? Поставте відео на паузу і ще раз прочитайте вірш. А тоді ми разом аналізуватимемо художній світ цього твору. Композиційно вірш поділяється на три строфи, у яких звичай три основні думки, які поступово розгортаються в тексті: перша здатність людини помічати радість у житті, друга вміння не обмежувати себе тими обставинами, які склалися, а прагнути душею інших ширших обріїв. І третя не опиратися цьому відчуттю, а наповнювати своє життя радістю і дарувати його іншим. Тепер розгляньмо детальніше кожну строфу. Пригадаймо, що строфа це цитую, повторюване у вірші поєднання кількох віршових рядків, зв'язаних між собою певною системою Рим та інтонацією. Кінець цитати. Уже з перших рядків у нас з'являється цікавий образ, радість, яка тулиться до головної героїні, як безжурний вітрогон хлопчина. У мене особисто зі словом тулиця виникає асоціація як маленький котик, хоче, щоб його пригріли, прихистили і взяли на ручки такий теплий і ніжний образ. У поезії Олени Теліги радість персоніфікована, тобто уособлена. Згадаймо, що уособлення або ж персоніфікація це художній засіб, який полягає в перенесенні ознак і властивостей живого на абстрактні або неживі предмети, явища чи процеси. Радість набуває образу безжурного вітрогона хлопчика, який рветься, наче метелиться на волю, на широкі простори. У другій строфі авторка порівнює цього невгамовного хлопчиська з хуртовиною, заметіллю, що не може встояти на місці, а щоразу кудись прагне вирватися. Хоч навколо машини й мотоцикли, це його не спиняє. Він хоче бігати, гуляти, стрибати, ніби вітер у безкрайньому полі. Так, ніби навколо більше нікого немає. Цитую. До міського руху ми не звикли, а хлопчина рветься, як метелиця, ніби поле перед нами стелиться, ніби зникли авто й мотоцикли», кінець цитати. До речі, тут є ще один художній засіб у рядках. Ніби поле перед нами стелиться, ніби зникли авто й мотоцикли». Як називається художній засіб, коли рядки починаються однаково? Варіант А. Анафора, варіант Б. Епітет, варіант В. Гіпербола, варіант Г, метафора. Чи знайомі вам ці назви? Якщо ні, обов'язково прогляньте їх значення. Правильна відповідь А це анафора. Пригадаймо, анафора, або, іншими словами, єдиний початок це стилістичний прийом, що полягає в повторенні тих самих звуків, слів, речень на початку двох або кількох суміжних рядків, стров, фраз. Ось так цей вітрогон хлопчина, що особлює радість, не дає ліричній героїні теж устояти на ногах, тож вона не йде, а пролітає між людьми похмурими, які певно мають свою журу і свої клопоти-турботи. Лірична ж героїня на противагу захоплена радістю і готова навіть козачка затанцювати, бо ж причина такого настрою хлопчина, що не дає спокою. Цитую. І сама я на ногах не встою, пролітаю між людьми похмурими, козачка вдаряю попід мурами, бо хлопчина не дає спокою. Кінець цитати: Чи знаєте ви, що таке козачок? Чи танцювали ви його колись? Козачок це швидкий рухливий український танець, який зазвичай виконують парами або соло. У ньому є схожі елементи з гопаком – козацьким танцем, але козачок вирізняється більшою легкістю і жвавістю рухів. Пригадаймо, як звучить народна мелодія українського танцю козачок, а за бажання заохочує вас потанцювати. Рухи надзвичайно прості і легко запам'ятовуються. Ож, після такого запального козачка пропоную відпочити і узагальнити, які є художні засоби в поезії радість, епітети безжурний вітрогон хлопчина між людьми похмурими, порівняння, як безжурний вітрогон хлопчина. Хлопчина рветься, як метелиця, метафора. Радість тулиться, хлопчина рветься, поле стелиться, козачка вдаряю попід мурами, анафора. Ніби поле перед нами стелиться, ніби зникли авто й мотоцикли, також наявний риторичний оклик. І сама я на ногах не встою, бо хлопчина не дає спокою. Тож настрій вірша піднесений, життєрадісний, лірична героїня не чинить опору цьому вітрогону хлопчині, цьому відчуттю радості, а навпаки, піддається йому і готова танцювати й попід мурами, і між людьми похмурими. Авторка закликає нас знаходити радість у кожному дні, цінувати кожну мить буття. Бо так вільніше йти по життю і долати труднощі. Радість дарує людині відчуття свободи, легкості і життєдайної енергії. Написаний у 1929 році, цей вірш, на жаль, не був опублікований за життя Олени Теліги, і лише після багатьох років після смерті поетеси вийшов у збірці окраю Мій 1999 року. Як відомо, Олена Теліга прожила неповних 36 років. З початком Другої світової війни Олена Теліга та її чоловік Михайло вирішують повернутися з еміграції до окупованої України, щоб бути разом зі своїм народом у важкі часи. У 1941 році переїжджають спершу до Львова, потім до Рівного і тоді до Києва, де Олена організовує спілку українських письменників і видає тижневик з бойовою назвою Літаври. На жаль, дуже скоро їхня видавнича діяльність згортається, бо німці розуміють, що українські націоналісти не підуть на співпрацю і на Олену телігу починають чинити шалений тиск. Проте поетеса зухвало ігнорує вказівки окупаційної німецької влади, не бажаючи поступатися національними інтересами і співпрацювати з ворожим гестапо. За свою непохитну позицію та активну громадську діяльність Олену разом із чоловіком Михайлом арештовують і ув'язнюють. Відомо, що там Олена знайомиться із сестрою Лесі Українки і яку також заарештована. Хоч друзі неодноразово застерігали її і попереджали про можливий арешт, закликаючи виїхати з міста, щоб урятувати своє життя, Олена щоразу відмовлялася, пояснюючи це тим, що цитую. Я не можу втікти, бо хтось міг би сказати, в небезпеці нас лишила, а перед небезпекою говорила про патріотизм і жертвеність. Коли я не повернусь, то не забувайте про мене. Коли я загину, то знайте, що свій обов'язок сповнила до кінця. Кінець цитати. І вона таки залишилася вірною своєму слову. Кажуть, що в камері номер 34 де Олена перебувала в останні дні, знайшли автограф, написаний її рукою. Цитую, тут сиділа, і звідси йде на розстріл Олена Теліга. Кінець цитати. А вгорі намальований тризуб. Хоч точне місце загибелі поетеси невідоме, прийнято вважати, що Олену Телігу разом із чоловіком розстріляно в лютому 1942 році в урочищі Бабин Яр, де під час Другої світової війни відбувалися масові розстріли представників різних національностей. Ось так різко обірвалося життя вольової патріотки, яка понад усе цінувала власну свободу і свідомо обрала свій шлях, присвятивши життя боротьбі за незалежність України. Нині, на честь Олени Теліги в Києві названо одну з вулиць, що проходить неподалік Бабиного Яру, а в серпні 2009 року встановлено пам'ятник відомій українській поетесі. Монумент розташований за адресою місто Київ, вулиця Політехнічна, 9, дріб 16 у сквері Поляна навпроти 12-го корпусу Київського політехнічного інституту, де свого часу викладав батько Олени Теліги Іван Шовгенів. Автором пам'ятника є Володимир Щур. Він зобразив письменницю юною дівчиною, що сидить на лавці і дивиться поперед себе спокійним, лагідним, але впевненим поглядом. На руках у неї розгорнута книга, а ліворуч, у руці, дівчина тримає квітку, схожу на троянду. На краю лавки лежить складена парасолька тростина, а на землі гілочки з дуба. Прикметно, що за допомогою жолудів українці виживали під час голодних міжвоєнних та воєнних років, тому жолудь часто є символом міцності, духовної енергії і довголіття. На постаменті вибито рядки з поезії напередодні. Яку Олена Теліга присвятила своєму другові Олегові Ш? Цитую, Не раз скажу, змагайся і шукай, вдивляйся в очі пристрастей і зрічень, і знаю я в один затихлий вечір до інших брам сягне твоя рука. Олена Теліга, кінець цитати. Отже, сьогодні в центрі нашої уваги була поезія Олени Телігії Радість, у якій авторка закликає цінувати кожну мить життя і дарувати свою веселість духу іншим, щоб у світі стало менше смутку і більше радості й добра. І саме зараз. У часи великої боротьби нам так необхідно гуртуватися і підтримувати одне одного заради спільного майбутнього у вільній, соборній і незалежній Україні, про яку так мріяла Олена Теліга. Більше інформації про життя поетеси, а також тести для закріплення, ви знайдете в конспекті до уроку на платформі Всеукраїнської школи онлайн. Дякую, що слухали! Бережіть себе і шукайте радість у кожному дні свого життя, бо воно у нас одне і неповторне.